На сьогоднішній день три світові мережі через домовленості з тими чи іншими організаціями мають намір входити у ліги. Це є Шаратон, це є Хаят, це є Маріот. У мене буде з їхніми представниками зустрічі. Треба, що всі вони хочуть мати земельні ділянки в центрі міста. Це є надзвичайно складно. На сьогоднішній день у нас заморожене будівництво на Федорово, де 15 років була неприглядна територія, яка нікого не цікавила. Сьогодні там є певні дискусії, які, звичайно, треба публічно розв'язати. На мою думку, там готель має право на існування, враховуючи, звичайно, специфіку єврейської культурної спадщини, яку треба активно оберігати, щоб була відповідна синергія. На вулиці Наливайко по плану має бути готель, правда, компанія до сьогоднішнього дня через виконком не оформила містобудівельні обмеження, що треба зробити. Так званий ринок Доброву – це ця територія, яка зарезервована під готель, і там закладені фундаменти готелю «Золотий Лев». Правда, також там є сьогодні юридичні проблеми, тому що певні люди мали намір вкрасти ту ділянку в місто через цілий ряд махінацій. Тому я думаю, що правоохоронні органи зможуть нам допомогти навести порядок. Це є ті ділянки, які знаходяться безпосередньо близькості до центру. Якщо йти трошки далі від центру міста, також є багато можливостей для того, щоб готелі знаходили себе місце. Та ж сама ділянка на площі Міцкевича, яка також є заморожена останніх 15 років, і сьогодні ведуться також там юридичні певні дебати. Там, на мою думку, має також поставити готель. Так, не багато там буде номерів, там буде порядка 130 номерів. Готель Жорж, який по своїй архітектурі є перлиною, власниками доводиться до зубожіння на превеликий жаль. Тому що вони жодним чином не інвестують в готель, віддали перший поверх в оренду бутікам, а сам готель, на мою думку, потребує серйозної реконструкції. Тому зараз є час до кожного із тих ділянок підійти персоніфіковано, так, щоб допомогти людям навести там лад. Тому що там би мали бути хороші, якісні готелі, які би давали і робочі місця. Тому що таке готель? Це є кожен готель, це порядка 40-50 робочих місць. Той самий готель «Асторія» на вулиці Городоцькій восени вже має почати свою роботу. Буде дуже якісний готель. Задайте, що там було. Розруха повна була. Люди вклали гроші, і там буде порядка 40 робочих місць. Отак от дуже вигідно для міста.